Він був успішним правозахисником в мирному житті. Став не менш успішним захисником батьківщини на фронті. Герой – військовослужбовець ЗСУ, який двічі мобілізувався до війська. Масій Найєм завітав до мене в гості напередодні. Його історія у традиційній рубриці «Обличчя». А після неї продовжимо інформаційний марафон. Друзі, це рубрика «Обличчя», і в нас в гостях відомий адвокат і військовослужбовець Масій Найєм. Вітання. Масій Найєм – український адвокат, засновник юридичної компанії, військовослужбовець ЗСУ, громадський діяч і правозахисник. Брав участь у кількох гучних судових справах, зокрема про вбивство журналіста Павла Шеремета та громадської діячки Катерини Гандзюк у справі одеського активіста Сергія Стерненка. Надавав правову допомогу ветеранам АТО та ООС. У серпні 2015-го був мобілізований на військову службу у лавах ЗСУ в складі 122-го батальйону 81-ї бригади. У 2016-му служив на бойових позиціях під Горлівкою у Новгородському, тепер це Нью-Йорк. Тоді ж, у 16-му році, був демобілізований. Після повномасштабного вторгнення РФ у лютому Масій Найєм повернувся до лав Збройних сил. 5 червня на передовій отримав важке поранення голови, втратив око. Машина, у якій їхав разом із побратимами, підірвалась на міні. Один із воїнів загинув на місці. Масій Найєм пережив надскладну операцію, і попереду його чекають щонайменше ще дві. Нагороджений нагрудним знаком за військову доблесть, має медаль за поранення та відзнаку Міністерства оборони України. Потужно вас представили наші редактори, але забули сказати, що ви з недавніх пір ще й модель, так? Ви ж нещодавно, я бачив, знялися для... Це бренд одягу, да, якийсь, так, правильно? Так, пошив, так. Це раптова разова акція чи все? Ви, вас тепер запрошують на тижні моди? Ви знаєте, ні, це раптова разова акція. Компанія хотіла бути, можливо, в дусі сучасності. Тому вони вирішили взяти як модель поранену людину. Ну, це достатньо цікаво, насправді. Для мене неочікувано. Але коли я собі задавав питання, чому це так, ну, ви знаєте, це важлива історія для того, щоб люди звикали до поранених людей, щоб це було нормальністю, не було надмірної уваги до цього. Просто це нормально, так буває на війні. А до речі, от як нашому суспільству звикнути? Да? Ми багато людей бачимо зараз, які повертаються з фронту, хтось на милицях, хтось без ноги, ну, без руки і так далі. Мені здається, що це незвично. Знаєте, як ми з вами пили пиво і дізналися б, що хтось з наших друзів патологоанатом. Ми почали б розпитувати, а як, а що. Але насправді це така звичайна робота. Це теж звичайна робота військового. Вона має наслідки поранення. От до того відноситись як до нормального – це дуже важливо. Бо як тільки ви відноситесь до поранених, якщо вони якісь не такі, це відчувається. Ви знаєте, от я зараз розумію, що я частіше стикаюся з людьми, які в перший раз бачать поранення, і я сканую, одразу розумію, а, ця людина мене жаліє. Дуже боляче, коли жаліють. Дуже неприємно. Ось ця людина вже 10 разів бачила мене пораненим, то він до мене відноситься на рівних. І я з ним спілкуюся, я розумію, що я нормальний. Бо він до мене як до нормального відноситься, це дуже важливо. Боляче, коли жаліють, а коли не помічають, ну або роблять вигляд, що ось немає. Ви знаєте, це наступна історія в відношеннях до військових. Зараз нам дуже сильно вдячні. Прийде час, коли про це забудуться. І це буде травматизувати людей.
Тому я, коли зараз відчуваю надмірну увагу, я намагаюся себе тримати в тверезому стані, тому що це рано чи пізно мине. Це такий, знаєте, момент популярності, завжди потім є падіння вниз. Тому дуже важливо зараз вже відноситись до них як до нормальних людей. Ви знаєте, найголовніша ще історія з військовими. Ми не зробили нічого героїчного. В тому сенсі, що ми зробили те, що ми зобов'язані зробити. Так само, як ми не робимо героями тих людей, які не б'ють свою жінку. Це нормально ж. Вони ж не герої. Так само, ти зобов'язаний був по закону піти воювати. Ти пішов. Це нормально. Ви пішли воювати ще в 15-му році. От я хотів спитати, яка різниця, да, між війною тоді і війною зараз? Суто про ваші відчуття. Ви знаєте, інша мотивація, більше свідомості. Зараз є чіткі задачі. Наша чітка конкретна задача – повернути нашу територію. Тоді цих задач не стояло. Тоді ми героїчно стояли на промзоні Авдіївки, наших вбивали, нам не давали можливість йти далі. Не було задачі якоїсь конкретної, заради чого ми воюємо. Чому ми тут стоїмо? І ну, яка подальша історія? Зараз все набагато чіткіше, да, набагато небезпечніше, тому що темп війни дуже великий, це величезні втрати. Але при всьому цьому нам зрозуміло хоча б за що ми воюємо тепер. Ми хочемо повернути свою територію, на це маємо право, і немає ніяких заборон. Тоді ж повертали територію? Тоді ні. Ми стояли на промзоні Авдіївки, не було задач йти далі. Була просто задача стояти. Нас обстрілювали. Ми просили дозволу у відповідь, дати відповідь. Зараз немає ніяких заборон. Зараз нам нічого не забороняється. Задача стоїть повернути територію. І це прекрасний момент. А готовність армії тоді і зараз? Ви знаєте, на той момент, звісно, що я був тоді в складі 102-ї бригади, батальйону, і ну, ми готувались, нам було більш-менш зрозуміло, про що це буде, але це був тільки перший рік війни, ми були менш підготовлені. Зараз, коли пішов цей підрозділ, ми десь 2 тижні дуже плідно готувались, і коли ми пішли на бойові, в мене вже був досвід бойовий, ще плюс ці тренування, ну, звісно, просто інший стан, інша мотивованість, і війська більш готові. Більш готові, тому що тоді ще було багато мобілізованих, які задавалися питанням, на що я тут, чому я тут, а зараз... Це, ви знаєте, це за честь бути в Збройних силах України. Нема більше таких питань, так. Ви були демобілізовані в 16-му, так, якщо я не помиляюсь, році, да. І от зараз знову пішли воювати. Як це рішення прийшло? Це раптово або, не знаю, ви 24-го прокинулись, все, пішли в військомат? В мене не стояло, в мене не було альтернативи. В голові навіть я собі не допускав, що я можу не піти. По-перше, це я оперативний резерв. По-друге, мені було зрозуміло, що війна, в мене є 2 роки дві ноги, в мене немає родини, мається на увазі дитини і дружини. То хто, як не я, може захистити? В цій частині, ви знаєте, дуже все складно, дуже легко складається. Майбутнє пов'язане буде тільки з війною, поки ми не виграємо. Якщо в тобі є 2 роки дві ноги, є здоров'я, воювати це прям... Те саме місце. І тому я написав цей пост перший, коли я потрапив вже в ЗСУ, що нарешті я отримав спокій, тому що я в своєму місці. Повернулися, наче, додому, да? Так. В мене викликають повагу люди, які мають коріння не українське, да, як ви ж народилися не в Україні, і вирішують воювати за Україну. Ви знаєте, в мене немає якоїсь героїчної історії. Є проста історія про те, що мої друзі, з якими я з дитинства ріс після 7 років, як я приїхав в Україну, вони пішли зараз воювати. Ми воюємо за соціум, за ту систему координат, в якій ми живемо. Я їх хочу захистити. Я не зможу виїхати в іншу країну, жити там, пам'ятаючи своїх друзів, з якими ми пили, говорили, товаришували. Вони залишаються на війні. Це історія про те, що я захищаю своє. Оце своє. Тобто батьківщина – це там, де твій соціум насправді. Люди, які тобі близькі по цінностях. І з України це саме так. Ти знаєш, що ви переживали за близьких своїх людей, навіть коли сталося
коли ваше авто підірвалося, і ви тоді думали навіть не про себе, а одразу про побратимів, які були поруч. Так, і Сашко зараз достатньо в важкому стані. Ви знаєте, це з одного боку твій обов'язок, з іншого боку, ти знаєш, ти живеш в такій системі координат, в якій тобі гармонічно з собою бути людиною. Я не знаю, я б не звів бути росіянином саме через це. Там неможливо бути людиною, тому що там всі навколо тварини, або ті, що мовчать, або ті, що підгавкують. А в Україні гармонічно бути людиною. Це дуже по цінностях соціуму, який тут є. Я не ідеалізую його, є певні помилки у нього, але ми рухаємось в правильному напрямку. Тоді це сталося. Давайте повернемося до поранення вашого. Так. Це сталося, авто підірвалося на міні, ви отримали осколкове поранення. Що зараз кажуть лікарі? Я знаю, що вже була одна операція, але ще дві, три? Дві операції. Зараз лікарі кажуть, що є ризик зараження мозку і мають робити тут залози, що працюють, вони з ним щось мають робити. А потім, після того, якщо пройде операція успішно, вона буде 10 годин тривати. Після того будуть вже робити щось з кісткою, бо ця кістка, вона розбита, ось ця кістка розбита. Тут теж якісь проблеми є, бо я щелепу не можу відкрити широко. То, власне, це буде наступна операція. Найстрашніше позаду, тому що мозок, який випав в глазне яблуко, вони його зашили в М'ячникова, просто блискавичні лікарі, бо я, бачите, достатньо рухомий. Я не знаю, як вони це зробили. Я бачив операцію, ви знаєте, лікар мені сказав, хочеш подивитись відео операції? Я не встиг сказати ні, він включив, і я бачив свій власний мозок на власні очі. Це рідкість величезна. Це унікально так подіє. Да. Але лікарі в М'ячникова просто неймовірні. Вони дуже великі профі, тому що в них дуже великий досвід. Можливо, найскладніше ще попереду, але я собі кажу, що вже позаду. Так легше жити. Бачите, я хотів спитати, в якій країні операцію, а виявляється, що це наші лікарі. В операцію зробили наші лікарі. Якби вони не зробили правильно, я би не був би настільки живий. Наступна операція буде, скоріш за все, в Німеччині. Ми зараз чекаємо погодження дати, це буде, мабуть, січень. Але зараз готується все те, щоб в Україні була ця можливість в Україні лікувати. Це дуже важливо. Саме тому там Superhuman центр робиться зараз під Львовом. Це дуже важливий центр, тому що, знаєте, як дуже важливо. Коли ви поранений, ви лежите після операції, навколо тебе, якщо говорять не твоєю мовою, я не знаю, як би міг би донести лікарям, що мені болить голова. Ну, це прям страх. А в Україні, я думаю, що через війну в нас буде дуже сильна медицина. Ми доведемо світові, що ми не тільки воювати вміємо. Так, лікарі настільки загартовані наші, як вони працюють, в яких умовах це дійсно. Я думаю, що пульс війни відчувають навіть на військові, а саме лікарі. Стільки поранених проходить через них, і вони дуже емпатичні. Ви знаєте, я в лікарні в Мечнику, коли лежав, мені медсестра приходила, робила уколи і казала якусь поговорку, там, котик, розовий животик. Я кажу, що це? Вона каже, ну, я ж вас так заспокоюю. Я кажу, заслухайте, я тут пару днів назад я ще був військовий, вбивав людей, а тут є котик. І вони дуже емпатичні. Це, знаєте, знову ж таки виразно показує, наскільки ми інші від росіян. Абсолютно, абсолютно інші. А що прогнозують лікарі? На фронт ви повернетеся? Я думаю, що ми домовимось, щоб я повернувся, тому що я розумію, що, скоріше за все, дадуть інвалідність якусь групу. В тому підрозділі, в якому я служу, достатньо високі вимоги до фізичного стану. Проте, якщо я зможу бути корисним підрозділу, я думаю, що я би захотів би повернутися. Вам хочеться, да? Звісно, я хочеться. І ви знаєте, я відчуваю, що я недоробив дещо. А ви аналізували це дійсно бажання повернутися на фронт? Чи це таке відчуття провини, що я отут лікуюсь, а там хлопці мої в окопах? Ви знаєте, дуже прагматичний з почуттям провини. Я знаю, що у всьому суспільстві в Україні зараз є це почуття провини. Але я дуже прагматичний з ним, тому що я розумію, мені потрібно не героїчно вмерти, не, знаєте, не героїчно страждати,
бути корисним. Якщо я зможу бути корисним, я хочу повернутися. Почуття провини в мене немає. Якщо я залишатимусь тут, ми зараз створюємо громадську організацію, яка буде допомагати військовим в юридичних питаннях безкоштовно. Мені буде чим займатися тут. Я зможу бути корисним. Але вбивати, звісно, росіян хочеться більше. А що хлопці кажуть на фронті? Да? Ви ж зізвонюєтесь зі своїми побратимами, що вони там розказують? Слухайте, ви знаєте, це розвідка, і вони весь час в роботі. Я з ними, коли говорю, я боюся іноді навіть набрати, тому що ти не знаєш, хто з них відповість, хто ні. І я точно знаю, що от коли мені дзвонять про допомогу, там щось треба знайти, то окей, ми шукаємо, знаходимо, даємо їм. Але в нас не буває праздних питань, знаєте, тому що я військовий був, вони військові зараз. І я розумію, що ну про що я в них спитаю? Ну що там, як там? Ну вони скажуть мені, чувак, ти що не знаєш, як там? Мені би хотілося б більше з ними поговорити, щоб згадати ті речі, що вони переживали. Але я розумію, що це питання буде після перемоги, коли вони зможуть розслабитись. Бо зараз вони всі в напруженій роботі. Робота дуже складна, я розумію, що ризики для життя дуже великі. Мені, окрім того, що вважати їх своїми власними героями, яких особисто знаю, немає іншого інструменту. Я не знаю, що з цим подіяти. Знаєте, це дуже складно товаришувати на війні, бо ти не знаєш, коли кого вб'ють. Так, це найважче, мені здається. Так. Так просто, коли телефонуєш людині, вона може вже не відповідати. Так. Да. Я боюсь дуже цих моментів. Слава Богу, що ті, хто загинули, я їм не дзвонив, бо сам був тоді в лікарні. Це, наприклад, Роман Ратушний. Він за день до мого, він ще за пару днів до своєї смерті написав пост і про моє поранення. І я не встиг навіть його перенабрати, сказати йому. Ну, це дуже сумно, але що ти можеш з цим здіяти? Знаєте, я колись перекладав слово драматизувати, воно значить не надавати зайвих сенсів. І в цій частині я розумію, що окей, людина може померти, так сталося. Є купа ще живих, заради яких ти можеш щось діяти, щоб вони залишились живими. Це важливо. Ви іноді носите пов'язку. Так. Я бачив, що у вас їх багато. Зокрема, мені запам'яталося з таким надписом дивним. Здається, тимчасово зачинено, щось таке, да? Да, по ТТХ там має бути око, але наразі тимчасово зачинено, да. Так, ця колекція, це ви купуєте, замовляєте, вам дарують? Сам замовив. Це частину цієї колекції подарували мої друзі з телебачення Торонто. Іншу частину я замовив з власне інпошеві, вони різних кольорів. Я просто розумію, що рано чи пізно я повернуся до адвокатури. В мене буде ще більше їх, тому що по кожній справі мені є що сказати такого, що мені не можна словами сказати. Я зможу сказати тим оком, якого в мене немає. Ну, це цікаво. Цікавий хід. Я думаю, що такого в юриспруденції ще не було в судах. Так, да, я ще шукаю папугу, щоб навчити його говорити в статі адвокат ідіот. Ну, я думаю, що це буде весело. Да. Так, весело буде. Але ж ви часто ходите і без пов'язок, просто так, вулицею. Так. І от помічаєте людей навколо. Як вони реагують? На диво, ви знаєте, в Україні або так стало, що більше знаємо, не так сильно заглядають. Коли я їздив в Німеччину, я був здивований, коли на заправці на мене дивились дуже сильно люди. Я навіть не зрозумів, чому так. А потім до мене підбігла якась жінка, яка дивилась так сильно. Я думав, що вона щось має якусь претензію. Вона підбігла, каже: ви знаєте, я з України, мій чоловік служить зараз під Миколаєвом, дуже вам вдячна. Я зрозумів, що ви знаєте, в Україні до цього звикли більш-менш. Не сильно дивляться. Але в Німеччині я зрозумів, що я якийсь не такий. Бо вони роздивлялись, типу, якось так дивились по-дивному. В Україні вже більшість звикли. Що найважче зараз? От в новому житті? Ви ж вчитеся жити по-новому, можна сказати. До чого вже звикли? Найважче... Одна є дуже цікава штука, яку я помітив по собі. Якщо тобі боляче і тобі погано психологічно, але ти витримуєш це. А багато людей, які не читають від тебе, що ти страждаєш,
вони знецінюють. Вони вважають, ти ж нормально справляєшся, чувак, значить нічого страшного не стало. Бувають поранення, буває, що поцарапалось, знаєш. Але я розумію, що був близький до смерті. Мені було достатньо важко. І зараз психологічно по вечорах дуже важко, коли немає світла. Мені менше світло падає в голову. Я дуже сильно нервуюсь. Це складно переживати, складно це пояснювати близьким. Але загалом, ви знаєте, це такий шлях, який ти мусиш пройти достойно, не вдягаючи на себе цей костюм жертви. Тому що, якщо я скажу, що мені погано, я отримую безліч підтримань, але це не потрібно якраз. Дуже важливо зараз втримати, побудувати своє життя таким чином, змінити з огляду на те, що я менше можу. Це дуже складно насправді визнати. Угу. Дуже складно визнати, що ти менш сильний, ніж ти був колись. Бо найперше, за що я хотів розплакатись, це коли сумував за відчуттям всесильності, коли ти їхав на бойові з хлопцями, всі були живі, здорові. І ви знаєте, ви все почували себе безсмертним. Ви були достатньо адекватні, ви могли все. Зараз ти відчуваєш, що ти не такий. Це складно прийняти, але це реальність. А якщо казати про побут, щось змінилося? Ви знаєте, дуже цікаві речі з'явились, наприклад, коли якась людина мені не подобається, я її ставлю з правої сторони, я її фактично не бачу. І це прекрасно, тому що я можу далі сидіти, і вона щось говорить, і я її не бачу, все, мене одне око бачить. Інші речі в побуті, звісно, що дуже багато світла мені потрібно зараз. Я ліхтарик з собою ношу, декілька їх штук. І ще, знаєте, я перестав довіряти собі в частині, коли я наливаю чайник, я не завжди попадаю, тому що немає бінокулярного зору. Загалом такі речі, знаєте. І звісно, що я дуже багато працюю з тим, щоб не впадати. Ви знаєте, що людина поранена, вона ще перебуває в стресі, мозок її перебуває в стресі, і вона шукає задоволення. І я не п'ю вже алкоголь, але перший тиждень я багато випив алкоголю, хоча мені взагалі не можна, тому що нам там проблеми. Але у поранених це виникає часто. Вони шукають задоволення. Дуже важливо знайти задоволення більш екологічне, яке тобі не шкодить. Але алкоголь найпростіше. Алкоголь найпростіше. Не дай Боже, що наркотики. Це дуже небезпечна історія. Тому ти, в кого є поранені близькі, треба, щоб вони мали це на увазі і знайшли якісь інші радості в житті, які його... А от, наприклад? Ви знаєте, я вчуся грати на фортепіано, зараз запустив буквально тижні-два, не ходив, зараз буду знову ходити. Я коли вчусь новому, мені це дуже сильно в кайф. Те саме стосується і навчання. Я читаю зараз багато, наскільки можемо, багато. Слухаю аудіокниги. Ці нова інформація, яка мені дає можливість впізнати світ або змінити своє відношення до нього, мені дуже допомагає. Гуляти з собакою – це найпрекрасніше, знаєте. Я дуже боявся, що я втрачу ногу, бо я не зможу з ним гуляти. Зараз я гуляю з ним мало, він може мене критикувати в цьому, але я буду прагнути ще більше знаходити часу для нього. Це дуже заспокоює. Це така медитація, да? Гуляти з собакою і грати на фортепіано. Так, так. І окремо сама по своїй медитації. Я займаюся медитаціями, бо на час поранення я займався їм достатньо довго. Зараз я розумію, що дуже складно повернутися. Медитації допомагають бути сфокусованим, більш збалансованим. Це важка робота, але вона завжди дає дуже класні плоди. Це просто щось неймовірне, що я би давав би військовим всім, тому що воно дуже сильно показує, як діє психологія, як діє наш організм на ті чи інші виклики. Але ж все одно доводиться працювати з психологом. Завдяки психологу, насправді, я тримаюсь. Вона достатньо правильно показує, що зі мною відбувається. Я це сам аналізую, знімаю цю інформацію. Робота з психологом для військових – це, мені здається, найперше, що можуть близькі зробити для військових. Поранені військові – це 100%. Я вже не кажучи про тих, хто в полоні повернулись.
і цих військових психологів дуже замало. Шукати їх треба. Можливо, не одразу знайдете, але без них життя набагато складніше. Але й замало військових, які готові йти до психолога. Так. Тому що є якесь вкореніле в голові, що це ж будуть там ритися в мене в мізках, да? І так далі. Люди просто соромляться. Да, мені здається, що це є певні упередження, які треба змінити. Тобто треба спробувати піти, пошукати правильного. І психолог зазвичай дає просто інструменти, щоб розуміти, що з тобою відбувається. Ти сам потім з цими інструментами виходиш. Робота з психологом – це година. А потім ти виходиш, в тебе все життя цю годину вимірювати, як воно дає тобі позитив чи ні. І це не про слабкість. Піти до психолога – це не про слабкість. Це якраз про силу визнати, що в цій частині тобі щось є незрозумілим. Тобі ясність дасть психолог. Вона не буде казати тобі, що робити, що ні. Вона не буде ходити з зошитом тобі не робити домашні завдання. Ні. Вона тобі дасть інструменти. Ти хочеш себе витягнути? Витягуй. Це все в наших руках. Але де зараз знайти кваліфікованих саме військових психологів? Тому що ми розуміємо, в нашій країні було дуже мало, були звичайні психологи, там сімейні і так далі. Але ж вони навряд чи можуть допомогти людині, яка пережила страхіття війни там на передовій. Ви знаєте, це дуже складне питання, бо я розумію, що так само, як і з військовою юридичною допомогою, так і з військовою психологічною допомогою, будуть зараз створені нові організації, які будуть допомагати. Той самий Superhuman Center, який робить разом з Зеленською, роблять під Львовом, він буде робити також і психологічну допомогу. Зараз є декілька організацій, які хочуть створити відповідні громадські організації, які будуть допомагати військовим. Треба буде шукати. Якщо комусь буде потрібно, то я можу і свого психолога давати. Але системна робота в цій частині, вона ще в дорозі. Я думаю, що обмаль часу. Я думаю, що з січня місяця вже організації певні зорганізуються і буде можливість про них говорити гучно, що ось допомагають. Ну, нам не тільки потрібно в цій сфері працювати взагалі, в медичній галузі так. Робити якусь реформу, так? Тому що ми так. Розуміємо, яке навантаження зараз буде лягати на лікарів. І оці старі схеми, за якими працювали ще лікарні там, в маленьких містах, селах, коли там до лікаря можна прийти лише у вівторок чи п'ятницю. До речі, це ви десь казали, да, чи я читав про те, що є у вас, ви коли зіштовхнулися, да, з нашою медициною, ну я маю на увазі і з бюрократією там. Так, да, знаєте, це військово-лікарська комісія, вона дуже дивна. Там потребується реформа. Не треба шукати винних, хто створив це все. Але треба змінити її. На часі все змінити. Бо була ситуація, про яку мені, наприклад, потрібно було чекати в черзі, щоб отримати довідку військово-лікарської комісії, а потім занести її в військову частину. І в мене питання було до держави, а невже ви інших кур'єрів не знайшли, окрім як поранених? Це поранені мають піти взяти документ, перенести туди? Ми зараз працюємо з Міністерством цифрової інтеграції, здається, да? З Михайлом. З паном міністром бачились, вони зробили робочу групу для того, щоб намагатися оцифрувати цю послугу. Це дуже було круто. Цього не робили з 14-го року чомусь, але це дуже важливо. Знаєте, яка історія? Ми говоримо про повагу до військових. Слова зайві. От це дія, якою ми дамо повагу до військових, даючи їм послуги такими, щоб вони відчули цю повагу. Це буде дуже-дуже добре. Цього буде з головою достатньо. Ми цим хочемо зайнятися, з громадською організацією. Ми разом з Любов Галан зараз створили її. Трохи дофіксимо організаційні питання, запустимо. Це буде дуже добре. Цим треба зайнятися зараз нам в цивільному житті. Ті, хто є в тилу, у нас є час. Ну, і після перемоги вже остаточно все реформувати. Так. До речі, про перемогу. Якою вона буде? От ви якою її бачите? Само собою, що це повернення території. Само собою, це притягнення винних до відповідальності. Суд над ними має бути блискавичним. Тобто півроку, рік. Ми маємо знайти всіх, хто був прибічником політики Путіна. Всіх путінівських цих посіпак, їх треба знайти всіх,
І це дуже важливо. І докази для цього достатньо зараз можуть знайтись. Думаєте, так довго? Півроку, рік? Тому що хочеться швидше. Ви знаєте, для якісного, мені здається, рік – це мінімум. Але це має бути максимум, тому що нам важливо в цій історії що зробити? Щоб закарбувалося у свідомості людей. Ось ви вчиняєте злочин проти цивілізованої держави, яка вас не провокувала, яка жила за законами, прийнятими міжнародними інституціями. І ось покарання. Все дуже швидко має бути. От напали, ось вас виграли, а ось вас покарали. Так людство перемагає над тими варварами, які просто не встигли дорозвинутися. Але ж ми розуміємо, що от Росія вже не визнає, наприклад, рішення суду з прав людини. Так, от як ми їх засудимо, коли вони не визнають рішення міжнародних інституцій? Ви знаєте, для цього потрібно було, що це був міжнародний трибунал. Людство має засудити. Голос Росії дискредитований як такий. Росіяни, в принципі, зараз дискредитовані як такі. Я думаю, що їх не треба взагалі брати до уваги при будь-яких конструкціях. До тих пір, поки не буде покарання їм, до тих пір, поки росіяни з власної кишені нам не сплатять за кожну дитину вбиту, за кожен будинок зруйнований, до тих часів вони мають як батрачити і працювати на те, щоб нам сплатити. Коли це сплатиться, тоді будуть мати змогу побудувати свою політику таким чином, щоб таких наслідків більше не було. Вони мають страждати. В тому сенсі, що вони мають отримати відповідальність за те, що робиться їх нацією. Це головне – усвідомити, що Росія – це не Путін, а Росія – це всі росіяни. Так. Так. І я точно розумію, що по Україні, чому відрізняємося від росіян, кожен громадянин України знає, що він може змінити щось в цій державі. За що я і хочу жити в Україні? Тому що тут щось можна змінити, якщо тобі щось не подобається. Обережно змінити. У росіян немає цього, вони і не хочуть цього робити. І коли вони бачать, як росіяни вбивають наших дітей, вони бездіяльністю займаються. Вони співучасники. Всі росіяни співучасники. Абсолютно. Ми повернемо території, ми засудимо росіян, і ви напишете книжку про війну. Так? Є ж такі плани? Так, є ці плани, ви знаєте... Що це буде за книга? Роман чи просто історична? На жаль, я думаю, що коли я випущу цю книгу, в мене буде дуже багато проблем з репутацією моєю, бо там багато чесності. Бо там немає ура патріотизму, тому що там є переживання людини, яка потрапила на війну. Яким я був, коли прийшов, що зараз я відчуваю. І чим це закінчиться, я не знаю, коли ця книга закінчиться. Можливо, до війни, можливо, після війни, аби не замість. І вона буде чесною. Знаєте, я хочу, щоб запам'яталось цей момент, що це звичайні люди. Людина може їздити на Мерседесі, мати дуже комфортне життя, але коли напали на її дім, на її країну, це все не має значення. І в нас на війні зараз дуже багато людей, які мають високий дохід. Вони могли б зараз поїхати в Польщу жити легко. Вони цього не зробили. І я хочу, щоб все людство це знало про цих людей. Це дуже класний момент, коли в нас усвідомлені, що військові – це не ці, знаєте, нищеброди, які нема чим зайнятися, вони пішли там заробітками займатися. Ні, це дуже високоціннісні люди. Більшість з них. Не всі. Більшість з них. І я хочу це показати в звичайних побутових речах. Знаєте, я не герой. Я так само, вибачте, можу пити, я так само можу вчиняти якісь правопорушення. Але я розумію, що в глибині мені, в мене сидить бажання захистити це суспільство. Ми вам дуже дякуємо за це бажання, за те, що стали боронити Україну. Друзі, це був Масій Наєм у рубриці «Обличчя», правозахисник, воїн ЗСУ і просто герой, який нас із вами захищає. Я вам дуже дякую. Дякую вам.